Українських захисників підтримують дошкільнята, до того ж технічно безпілотниками. У Чернівцях в одному з дитсадків малеча спільно з батьками та педагогами зібрали майже 24 тисячі гривень на FPV-дрони. Крім того, героям діти підготували патріотичні листівки та малюнки. Чи не у кожній вдячність і побажання якнайшвидше повернутися додому живими та неушкодженими. Подробиці у сюжеті Ольги Лучик. Ранок у цьому дитсадку розпочинається з хвилини мовчання за загиблими у несправедливій війні з Росією. Дітлахи тримають рученята на серці і співають гімн України. А далі, замість звичайних занять, у цих дітей особлива зустріч з доброчинцями. Маленькі українці радіють, як ніколи. Адже ці дошкільнята впродовж 2 тижнів збирали кошти на дрони для військових. Спільними зусиллями з батьками та педагогами брали участь у різноманітних благодійних акціях, організовували театралізовані дійства. 4-річний Андрійко для такої великої мети відкрив свою скарбничку і поділився всіма заощадженнями. Батько хлопчика на війні. Чекаю. В Андрія і особливий малюнок прикрашав своїми маленькими долоньками, допомагала синові і мама. Стараємося, чим можемо допомогти. Кришечки збирали всі, і малюнки малювали разом з дітьми. Писала, звичайно, я, але все те, що я написала, все те ми думаємо, чекаємо наших воїнів. Подібні акції в цьому дошкільному закладі відбуваються кілька років поспіль. Нині ж вдалося зібрати майже 24 тисячі гривень на потреби військовим. Підказало саме життя ідею, тому що в 2014 році загинув наш чернівчанин, волонтер, який поїхав в зону бойових дій саме з подарунками для діток інтернатів, дитячих будинків, ну і з допомогою нашим військовим. Це ще й до всього був мій брат рідний. І так сталося, що саме в цей час, в ніч з 18 на 19 грудня, він загинув. З того часу вихованці та працівники дитсадка допомагають воїнам на фронті, також збирають теплі речі пораненим бійцям госпіталі. І жодна допомога не обходиться без дитячих малюнків. Виготовлені дитячими ручками, дитячими долоньками, роботи, вони так само зігрівають серце, підтримують морально, духовно воїнів. Ну і ми повинні плекати в наших дітках з молодшого віку оцю соціально-громадянську компетентність, патріотизм, національну свідомість. А це можна зробити в межах можливостей дітей та їхніх батьків. Воїни ж у відповідь надсилають свої подяки. Ось, до прикладу, прапор від батьків-вихованців, котрі зараз на фронті. Ми отримали отакий гарний прапор. Дітки фотографувалися з ними, вони самі особисто приїхали, самі особисто забрали. Цього року вони були звернулися до нас, що їм там не вистачає коштів на антени. Ми знов збирали для них тоді що миючі засоби, отруту для гризунів, які їм там дуже заважають, теплі речі. І 15 тисяч 600 гривень тоді було зібрано на антени. Кошти дошкільнята передали волонтерам. Вони ж у свою чергу не забарилися, бо ж добре знають, FPV-дрони нині вкрай потрібні нашим захисникам, аби знищувати ворога та його техніку. Ми закупили комплектуючі і вже налагодили зборку FPV-дронів на базі волонтерського штабу захисту України. Перших 3 ми вже зібрали. Ми ще тішимось того, що ми вже працюємо над розробкою безпілотників. Вже перші моделі є, які будуть вкрай потрібні з польотом, дальністю польоту до 100 кілометрів, а також літачки, які зможуть долетіти до Кремлівської стіни. Ці відважні бійці запускають по російських окупантах такі FPV-дрони. Вони доволі легкі, але можуть переносити до 4 кілограмів. І ось такі очікувані дрони у руках своїх пілотів. Вчинок дітей і їхні малюнки мужніх воїнів розчулили. Дитячі малюнки, вони завжди приємні, коли важкі якби хвилини. Особа, там військовослужбовець бере їх в руки, він просто зігрівається. Це як тепло, домашнє тепло, яке допомагає вистояти там самий найхолодніший мороз і найважчий час. І одразу в дорогу на цих пташок з нетерпінням чекають військовослужбовці на Донецькому напрямку. Один такий дрон може вивести з ладу техніку ворога, а відтак сповільнює росіян і допомагає нашим воїнам результативно рухатися вперед і протистояти окупантам. З Чернівців з вірою у перемогу Ольга Лучик, Ігор Ріга. Подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».